Продовжуємо діловий тижневик. В Україні однією з ключових залишається реформа місцевого самоврядування. І хоча існує багато проблем, є позитивні приклади. Приміром, на Херсонщині, в Чаплинському районі. Як змінюється життя громади і чого вдалося досягти в процесі реформування, бачила наш журналіст Ірина Романова. Головним інструментом децентралізації влади в Україні є об'єднання територіальних громад. Адже процес децентралізації передбачає передачу влади, повноважень, фінансів та відповідальності до людей. В Чаплинському районі на Херсонщині на сьогодні є успішно об'єднані громади, де процес децентралізації відбувся якісно і є конкретні результати їхньої діяльності. Фактично ми почали своє существування з нового року, в новому бюджеті, з новими перспективами і з новими проблемами. Те, що для нас, як для держави в цілому, так і для нас все-таки об'єднання, новий бюджет, весь образ життя, треба було фактично все починати з нуля. Починає від кадрів, від приміщень, від підходів до бюджету, до взагалі функції сільської ради. Коли я прийшов у 2015 році і мав бюджет 2 мільйони 400 в селищній раді, то сьогодні цей бюджет 33 мільйони. Тобто своїх вже доходів у нас 10 мільйонів, 23 – це дотації. Тому це вже плюс. І якщо ми раніше могли дозволити собі вільні залишки ділити в пределах 400 тисяч, то ми на сьогоднішній момент поділили їх 2 мільйони 100. Раніше субвенції з державного бюджету передавали до обласного, а тоді вже в громади. Відтепер територіальна громада залишає 60% податку на доходи фізичних осіб, які здебільшого є бюджетоутворювальним податком. В умовах децентралізації на сьогоднішній день у нас єдине питання щодо надходжень до бюджету виникає – це акцизний податок АЗС. Незрозумілий механізм перерозподілу. І якщо взяти до уваги минулий рік, до бюджету в результаті надійшло близько 5 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день від усієї громади ми отримали трохи більше мільйона гривень. Очолюють об'єднані громади голови, яких обирають самі жителі. Крім того, створюються місцеві ради із депутатів та виконавчий комітет, до складу якого входять так звані старости – особи, яких делегують села. Фактично, старости заміняють сільських голів та надають населенню адміністративні послуги. По селам у нас зараз теж виконуючі обов'язки старости, поки не було перших виборів. Також там в штаті у старости є діловоди, військово-обліковий стіл і по благоустрою працюють люди. Згідно із законодавством, громади самостійно планують свій розвиток та формують бюджет, залучають інвестиції, розвивають підприємництво, розпоряджаються земельними ресурсами. На прикладі громад в Чаплинському районі можна побачити перші успішні проекти інфраструктурні та соціальні. В рамках таких проєктів проводяться капітальні ремонти систем опалення, заміна вікон в соціальних об'єктах на енергозберігаючі та прокладення ліній аварійного освітлення.